Шкатулки, браслети та брошки – такі прикраси у своїй колекції має Юлія Єлисеєва. Вишивати почала 15 років тому. Спочатку це було просто хобі, тепер ще й основна робота. Тому нитки жінка не полишає ні на хвилину. Майстриня вишиває на полотні, годиннику та клатчах. Прикраси оздоблює українським орнаментом, а ще бісером та штучним камінням. Найбільше Юлії подобається створювати кольє, адже над цією роботою можна пофантазувати. Найбільше мені подобається робити кольє, бо там просто багато місця для творчості. Бо я, чесно кажучи, часто не знаю, яке воно вийде, я знаю, якого кольору воно буде, але це ну, ніби якась така своєрідна розфарбовка, тобто як в мене лягає, як у мене фантазія кладе цей бісер, і так воно і виходить. Прикрашає вишиванку і елементи декору. Майстриня виготовляє пластикові та керамічні декоративні тарілки. У центрі роботи – вишивка, а краї можна прикрасити паперовою серветкою. Якщо хочете створити ефект старовини, то слід вкривати тарілку яєчною шкарлупою. Така техніка називається краклє. Її для оздоблення використовували ще в середньовіччі. А от для кольору пані Юлія застосовує не фарбу, а каву. Зі зворотнього боку вони декоруються, ну це по принципу пап'є-маше, скажімо, але при цьому профарбовується розчином, кавовим розчином, і тому такий от у нього незвичний колір виходить. І від початку вони ще й дуже гарно пахнуть, тому мене, коли я фарбую, у мене вся кімната пахне кавою. Круто. А така техніка, це теж всередині вставка вишивка, це декупаж. В принципі, зараз дуже популярна техніка, вчать людей зовсім не майстрів. Це доволі легко, ну треба теж набити рукою і все таке, але це звичайна серветка. Серветка паперова. Також Юлія виготовляє обереги, вишиваючи на тканині тексти. Оздоблює їх українськими символами та квітами. Майстриня переконана, такі вироби не тільки прикрасять дім, а ще й принесуть туди щастя. Юлія Демиденко, Микита Дейнега, телеканал Z.